Вінниця дві доби святкувала день народження. 650-річчя відзначали з розмахом. Із повітряних кульок будували казкові замки, з глини робили авторських ляльок, а з тіста малеча ліпили вареники. Нинішня річниця більше нагадувала масштабне застілля, адже годували на кожному кроці. Шеф-кухарі за старовинними рецептами зготували гарбузову кашу і спекли пиріг завишки центр. Він не традиційний, справді, він внутрі з вишнями і зверху прикрашений, ви бачите, мастикою і джемом, тому він такий іменинний. Попередньо ми замочували крупу і запікали гарбузи. Буде з різними поливами, буде з грибною, буде з шкварками і буде з солодкою поливою з ягідками.